Серед присутніх – військові комісари, представники медичних комісій та відповідальні за комплектування особового складу. Всього 85 учасників. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 352 від 2004 року зі змінами, ми повинні перед початком кожного призову на строкову військову службу провести інструкторсько-методичні збори з представниками військових комісаріатів, членами призовних комісій, медичними працівниками для узагальнення досвіду, обміну думками та вироблення єдиного погляду на призовну кампанію. Учасники заходу приїхали з Одещини, Херсонщини, Кіровоградщини та інших областей. Мета одна – обмін досвідом та оптимізація роботи військових комісаріатів під час призовів. Призовники приходять з личними ділами. Призовники приходять з особистими справами після обстеження всіма лікарями. Мій обов'язок – оглянути самого призовника на наявність татуювань, на наявність порізів або слідів від наркотичних ін'єкцій. Потім я переглядаю висновки лікарів, ще раз запитую, чи є в призовника скарги, і ставлю годен. Поки в приміщеннях військових комісаріатів призовники відсутні. Набір на строкову службу почнеться у квітні. На прикладі обласного розподільчого пункту присутнім показали оптимальні шляхи роботи з потенційними військовослужбовцями. По-перше, військові комісаріати на прикладі кращих військових комісаріатів бачать, як практично проводити призовну комісію, як практично проводити оповіщення призовників. Військові комісари діляться своїм досвідом, кожен відповідно до специфіки кожного району. Щороку два рази на рік це проходить і, в принципі, дуже пізнавальні, скажімо так, ці заняття для обміну досвідом. Після наочних прикладів проходження медичної комісії присутніх відвезли до Вітовського військового комісаріату, де продовжили тренінг. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.